Чёрт, на всю країну. На всю країну, сказала. На всю країну я. І позор. Клуб 27 зараз би образились на тебе. Там Емі Вайнхаус з Куртом Кобейном. Про бабки там частина, вона ще в процесі. Локдаун не закриє наші серця для чудової музики. Маски не змусять мовчати талановитих співаків. Пандемія відступить під натиском нашого гарного настрою і віри в найкраще. Промуз наживо. Мультимедійні, живі та найщиріші виступи наших молодих виконавців та музикантів. Дивись, слухай і підтримуй улюбленців. Промуз наживо. Щонеділі о 13:00. На всіх екранах і у всіх ефірах телеканалу «Київ» та радіо «Київ 98FM». Отже, всім, хто слухає «Київ 98FM» та всім, хто зараз дивиться на мене з екранів телеканалу «Київ», величезний привіт, друзі. Ми традиційно по неділях збираємося тут о 13-й годині та граємо для вас абсолютно наживо, адже момент локдауну, карантину, коли артисти не в змозі зібрати зали, вони можуть завітати до нас, зіграти тут, ви можете подивитися і, звісно, друзі, ви можете за це заплатити. Головне – це ваше бажання, ну і кількість коштів на вашій карті. Відправляйте їх на номер, який побачите вже зараз на наших екранах. А у нас в гостях сьогодні Шай. Привіт! Привіт! Так, себе почув 10 тисяч раз, як на гарному весіллі. Ну що ж, скажи щось нам гарне. І чому я тебе не чую? Абсолютно, ну... І ще разочок. Ні. Ні. Не чуємо. Абсолютно. Традиційні... А давай я так зроблю. А ну. Чутно мене? Ну, якщо ти якийсь з цих мікрофонів до себе підсунеш трошки, да, поки наш звукорежисер щось зробить з усім іншим, що тут, власне. 3-2 раз. Чутно мене? Так, чутно. Клас, привіт. Я зараз трошки вже переживаю, що не працює мікрофон. Та нічого страшного, але... це ж нормальна ситуація, коли в прямому ефірі щось не працює. За буквально кілька секунд до цього все було супер. Я дуже рада сьогодні бути тут і дуже хочеться поспівати, поспілкуватися. І хочеться вже, щоб карантин завершився і ми наповну прожили цю весну і це літо. Весь цей час ти наповну жила? Я... Ні, ти знаєш, у мене був нещодавно день народження, 29-й, і ось я тільки на 29-му році зрозуміла, що трошки ні, не наповню, що тільки зараз стою більш-менш схожою на людину, якою хотілося. Ну, в тебе є всі шанси до 30-ки нагнати так, що... Я буду старатися. Щоб відсвяткувати вже нормально. Коли плануєш ось ти особисто десь в собі, в тебе ж є така думка, коли все це закінчиться? На коли ти плануєш щось таке грандіозне, щоб взяти і бомбанути? Ти знаєш, я стараюся не думати, коли все закінчиться, а просто думати натомість, що я хочу зробити. А вже обставини підлаштуються. Я теж на це дуже сподіваюсь. Ну, що там у нас, Андрій? Щось працює все, так? Кажуть, що все вже працює. А ну-ка, спробуй дунути в цей мікрофон. Так, і ми все одно чомусь... Навіть не можу нічого сказати. Абсолютно не чути все, що відбувається в тому мікрофоні. Так, ну, можеш тягнути другий мікрофон до себе, да? Зараз кустарним методом. Ну, я не знаю, я, звичайно, можу в цей поспілати, але не знаю, наскільки це реально. Наскільки це вийде? Я не знаю, може тут щось треба під'єднати. А, це не там. Ні, це звукорежисер показує. А ніхто? Анекдот від Шай, давай. Заходить, я не знаю анекдот. Що, можеш щось розказати? Ми сьогодні такий у нас класний сет, хочеться, щоб, звичайно, все запрацювало, бо ми сьогодні маємо співати і старих, і навіть нових пісень. І от, і стільки всього наприготували. Гарненького. Скоро буде кліп.
Так, ну... Я зараз видаю просто все, що... Все, що знала, все, що хотіла все, що сьогодні знала. Сказати. Да. Ну... Скоро буде... Ми їздили в Грузію. З Юрою Двіжоном. Це ми бачили в інстаграмі. Да. Так, а ну розказуй. Окрім того, що ви там пили вино, ще ж чим займалися? Ми ще займалися творчістю. Ми, значить, відзняли два відеокліпи. На дві пісні, на одну пісню з міні-альбому «Легіт» і на одну пісню «Сингл «Я подобаюсь тобі». І, значить, в Грузії у нас були супер просто пригоди. У нас було 4 знімальних дні. Скоро вже наступного тижня, 29 квітня вже вийде кліп на пісню «Я подобаюсь тобі», який ми відзняли в Грузії. Це буде супер історія. В кліпі у нас будуть задіяні справжні грузини різного зовсім різні люди, яких ми зустріли протягом цих 3-4 знімальних днів. От, дуже вийшло миле відео, і я з нетерпінням чекаю на прем'єру на YouTube-каналі Shapeless. Те, що ми тримали на останок, через технічні негаразди, ти все виклала зразу. Я ще повторю це кілька разів, щоб ви всі запам'ятали. І... Ну, це звісно. Давай тепер можеш вже сунути до себе, мікрофон. Я сподіваюся, що зі спроби номер 5 все-таки у нас... А ну, щось скажи красиво. А я простила, Ага, так. Опять. Фух. Ох, як добре. Ну, давай тоді відразу з пісні, щоб всі, хто теж за нас дуже переживали, щоб вони почули хорошу пісню. Фух, так, перша пісня називається у нас «Твої слова». Це пісня з міні-альбому «Легіт», який вийшов в травні минулого року. Йому вже скоро виповниться цілий один великий рік. Пісня «Твої слова» про те, що слова, які ми кажемо одне одному, дуже важливі і закарбовуються часто в серці нашому надовго, тому треба бути з ними обережними і говорити одне одному лише слова любові та добра. Ну що ж, слухаємо, а ви, друзі, можете якраз відправляти гроші та підтримувати музикантів. Ну, сьогодні, може, і заробимо на концерті? Ну, так треба. Давайте, якщо є бажання, то чому ні? Я думаю, якщо є бажання, то відправляй. Все, взяли 500-ку як мінімум і відправили на картку, яку зараз побачите. Ти сказав, що любов не марнує слів, даремних слів. Я шукала її серед сірих днів, холодних злих. Та чому не збагнув було крізь вітри, так затишно мені, коли ти говорив. Твої слова немов птахи, їх ніжно небо обійма. Твої слова такі п'янки, бо це твої слова. Всі твої слова я збережу. Ти сказав, що любов не марнує сліз, даремних слів. Я шукала її та поміж валіз, я так і не знайшла, заплакала. Слова.
любов не вартує слів. Ти сказав, що любов не марнує сліз. Ну, тут мають бути десь оплески, овації, але якось незвично все це не чути, на жаль. Ну, така ситуація, да. Але я зараз навіть впевнений, що всі, хто сидять на диванах, дивляться телеканал «Київ» і їдуть десь в автівках, всі аплодують і хочуть ще. Ще буде обов'язково ціла година живої музики. Тобі 29 років, да. Ми це вже почули. Скільки... Чорс, на всю країну. На всю країну, сказав, всю країну я. І позор. Скажи, чого позор? Знаєш, позор — це не дожити до 30 років. Від ну, зараз, зараз багато, скажімо, як це група 27, трошки багато клуб 27 зараз би образились на тебе. Там Емі Вайнхаус з Куртом Кобейном на пару сидять. Ну, ти молодчинка, бачиш, ти все-таки... Я зробила це. Да, може і вживаєш, але не так сильно. Хоча ми впевнені, що ні. Я хочу спитати у тебе, скільки ти в музиці з цих 29 років? Да, в принципі, так, мабуть, що все життя. З дитинства я чимось займалась там в гуртках різних, співала бардівську пісню в школі, їздила на фестивалі там авторської пісні. Потім Ми тебе майже чуть в шансон, да? не спровадили. Це різне. Шансон, то є шансон, а є бардівська пісня. Ні, я розумію, як людина причетна до цього багато років. От, ну, я співала, да, там, Новелу Матвієву, Булата Куджаву, там, пісні Висоцького, ну, коротше кажучи, да. Потім був в мене етап, коли я співала в українському народному колективі в університеті. Слухай, до речі, дуже модно останнім часом, там всі роблять якісь концерти Висоцького, на день народження, на день смерті, там, і так далі. Ти ніколи не хотіла зробити? Я ніде не бачив жінок, які це роблять. Я планую, знаю, що зробити. У мене було у репертуарі кілька пісень, ну, різних авторів, не тільки Висоцького, і я пам'ятаю, що їх любили в моєму виконанні. Там є Вероніки Доліної пісня «Мой дом літає», вона називається. І багато хто про мене, в принципі, навіть дізнався через ці пісні і писали мені, що чому ти не випустиш свої там хоча б акустичні версії. І я, в принципі, про це думаю, тому що це етап певний моєї творчості. От. Тому, можливо, колись... Щодо концерту, непевна, але, можливо, якісь записи я б зробила, щоб вони просто... Альбомчик якийсь такий, ну, да? Ну типу міні-альбомчик. Пам'яті Висоцького. Да. Ну і пам'яті про цей період мого життя. Я думаю, зараз скажеш, і пам'яті про цей період мого життя, пісня «Здесь лапи у єлі дрожать». Да. І так, з хрипотцою. Да. Давай до другої пісні перейдемо. Все равно я отсюда. Не буду звати. Давай перейдемо, да. Що буде за пісня? А пісня називається «З тобою». Це нова достатньо пісня. Ми її випустили на День Святого Валентина в акустичній поки що версії. Ще немає її в радійному форматі. Сподіваюсь, прийдемо до вас з прем'єрою цієї пісні на радіо, да, для радіо. А зараз зіграємо акустику. Пісня називається «З тобою», вона дуже світла. Я вкладала в неї такий посил, що треба любити, але відпускати при цьому. Тобто давати людині завжди право вибору, свободу. Да? І от, і там такі є слова: «Я дарую тобі себе, і це мій вибір, а ти вже далі вибираєш». І мені здається, от така свобода, вона дає лише крила і якоїсь свіжості і легкості будь-яким відносинам. Давай, перед тим, як заспіваєш, скажи, хто ці люди поруч з тобою. Представ. Це мої друзі, це чудові музиканти Сергій і Андрій. Сергій грає на гітарі, Андрій грає на кахоні. Ну і Саша зараз можна вже і послухати. І подивитися, до речі, на телеканалі «Київ». Друзі, хто бачить ось ці циферки знизу екрану, це картка колективу. Сюди можна відправляти гроші, ну і, звісно, таким чином підтримати українських музикантів, які зараз також на локдауні з усіма іншими. Будь ласка. Окей, реді? Все, давай. Тобі себе так без приводу і так
бачиш мій аеростат. Злітає назавжди у небо, я дарую тобі себе. Сум, щастя та тривог, наче ти місцевий Бог. Усі мої дари береш, бо я не знаю чому, я не знаю навіщо. Хочеш, не бери, хай так на небі запишуть. Я дарую тобі слова, хоч про це ти не просив, а коли забракне світ. Знаю, навіщо серед сотень людей я з тобою лишусь, залишусь з тобою. Я нагадую всім, хто слухає Київ ФМ, дивиться телеканал Київ, що сьогодні у нас в гостях Шай. Сьогодні ми граємо та співаємо абсолютно наживо. Ну і, власне, зараз бачите ось внизу екрана цифр. Це картка гурту, це картка музикантів. Власне, відправляйте сюди свої гроші та, власне, всі ваші заощадження, якщо вам, звісно, не шкода. Ну, за хороші пісні, слухай, треба платити. Так було з давніх давен, я сподіваюся, так буде завжди. Да. Ну, мені так здавалося. Я чомусь завжди платив і завжди купував музику. Ну, молодець. Це дуже круто. Взагалі, я теж стараюся. Тому якщо тобі якісь роялті капнули, знай це від мене. Дякую, мен. Так, ну і... Трошки капнуло в цьому році. Трошки капнуло, бачиш? Трошки накачали. Розказуй про свої плани, грандіозні якісь. Грандіозні. Такі, які, можливо, ти думаєш, да, що вони б ніколи не збулись, але в тебе в думках є така мрія. А ти знаєш, я от подумала, нещодавно мене запитували, про що ти мрієш. Я реально не знаю, що відповісти, бо якось не хочеться казати там Греммі хочу або щось таке. Бо я не знаю, хочу я Греммі чи ні. Але я точно хочу записати новий альбом. Це 100%. Я зібрала вже матеріал на нього. Там є зараз 12 пісень. От, і зараз ми просто, я чекаю, коли трошки послабиться карантин, щоб можна було збиратися з музикантами і, ну, власне, працювати над новим альбомом. Одна з пісень, до речі, сьогодні прозвучить. А що буде за альбом? Якою мовою? Який настрій буде у нього? Він буде достатньо особистий і, по більшості, я думаю, ліричний. І він буде трьомовний, я думаю. Угу. Можливо, це комерційно максимально, не знаю, невдалий план, але мені хочеться так зробити, бо є такі пісні, і вони з однієї епохи. Три мови, якими ти співатимеш: французька, італійська, туркменська. Да. Ну, а насправді? А насправді російська, українська, англійська. По більшості це більшість пісень буде англійською мовою. І десь так 50 на 50 україномовних і російськомовних. Скільки буде пісень взагалі плануєш? Зараз є 12, але є ще їх
якби осмислює. Слухай, нарешті буде нормальний альбом. Хочеться лонгплей, да, да. Тому що всі приходять з епішкою, кажуть, у мене дві пісні. Приходять з повним альбомом, у мене шість. Ну, це, в принципі, це логічно. Я дуже добре розумію, я сама випустила два EP. З однією піснею, так? Да? Ні, з п'ятьма. В першому і в другому з п'ятьма. Лодінг, та перший там EP був ще коли в 2018 році. І ось в минулому році Легіт, мій альбом. Я їх дуже люблю, але зараз мені, да, ось хочеться показати, скажімо так, все, що є, щоб рухатися далі, бо мені іноді здається, що пісні, які вже написані, вони якби мене, вони не дають мені йти далі, а хочеться йти далі. Хочеться показати світу. Тобто в тебе та, є матеріал, зараз, який накопичився, тобі треба його видати, треба його показати, запустити, да, і, да, писати далі. Так, да, так. Да. Ну, давай продовжимо співати. Давай. Можливо, у тебе зараз щось народиться. Ну, це не виключається. Так, ну що, у нас зараз пісня, яка називається «Say Something». Про що пісня? Це одна з найстаріших сьогодні, мабуть, пісень. Про що ця пісня? Ця пісня про кінець відносин, в принципі. І про те, що надія вже помирає, але трошки ще є надії на те, що людина щось say something, і цим спасе і перерве мовчання. От. Але, скоріш за все, нічого вже не спасе. Ну, ми це подивимось по пісні. Як піде. Як піде. Давай, будь ласка. Окей. Такі, знаєш, мої одні оплески, міг би теж і звукорежисера будувати. Дякую. Шай сьогодні у нас в гостях, друзі, хто слухає Київ FM та хто дивиться телеканал Київ. До речі, можна побачити трансляцію і на Фейсбуці, а також не забувайте, що зовсім скоро з'явиться на Ютубі у дуже крутій якості, можна буде передивитися. Зараз ви бачите на екрані цифри, це номер картки колективу, сюди можна відправляти ваші кошти, скільки вам не шкода за чудові
нові пісні Шай. Ну а власне, продовжуючи з тобою розмовляти, той же момент колись настав, коли отак щолк, да, і ти вирішила з просто дівчинка, яка любить співати, займається музикою, стати, ну, все одно, скажімо, якоюсь комерційною, медійною, заявити про себе. Я пам'ятаю там себе, да, колись там 25 років тому я теж говорив в якусь дудочку, а потім прийшов на радіо, кажу, все, хочу цього бабки вже мати. Коли в тебе це настало? Про бабки там частина, вона ще в процесі. Ні, ну ти ж пішла все одно вже... Все одно, ти пішла вже в більш такий шоу-бізнес, де це бізнес. Це ти даєш шоу і на цьому заробляєш. От коли тобі захотілося вже дійсно цим заробляти? Дивись, такого моменту не було. Я хочу цим заробляти. Ну, тобто, я хочу, чесно, я хочу. Ні, що це твоя справа, справа життя. Так, це точніше трошки. Ну, скажімо, 3 роки назад, коли з'явився проєкт «Шай», ну, він з'явився з моєї ініціативи, я переїхала до Києва, я родом з Донецька, і потім я там жила в Харкові, працювала там в гуманітарній сфері, потім пожила трошки в Вінниці, потім приїхала до столиці, і от не знала, що мені, куди і як, і відчула, що, мабуть, я хочу співати. Я потрапила в вокальну академію Олександра Пономарьова на кілька днів, і вони мене занурили в таку творчу атмосферу, і я зрозуміла, що от я хочу робити свій проєкт, бо в мене були вже пісні на той момент, і от так склалося. Я записала EP за допомогою Міші Бусіна і співачки Маруф, вони розказали мені, що є як у світі шоу-бізнесу. Ми зробили EP-шку і відправили її на радіо, і от так все. Я думаю, зараз скажеш, розказали, що як, і трошки очманіла, і все. Що? Ну, я думав, ти скажеш, зараз злякалась трохи. Я злякалась. Що буде далі? У мене була презентація цього альбому на Хеппі Радіо. Там була така крута локація, і мені було так страшно. Я просто так хвилювалася, що всі там 3 пісні, які я співала, це просто о май гад. Але вже. Сьогодні ти боїшся виходити на сцену? Є якісь такі відчуття? Я нервую все ще, да. Але. А що може піти не так? Співати ти вмієш. А от це гарне питання. Ти знаєш, мені це піти... завжди було важливо, коли кажуть артисти, мені страшно там вийти на сцену, а потім вийшло і все. Зламався мікрофон сьогодні. Та нічого страшного. Зламався, то іграй з ним. Як мінімум. А що може піти не так? Ну, це просто такий первинний страх. Я про це читала, що це первинний страх публіки, типу бути, стояти напроти залу з... не знаю, скільки на 10 або там тисячами, сотнями людей, і це просто інстинкт самозбереження, типу, твій мозок не зовсім розуміє, що відбувається, і починає захищати тебе. От, ти ж не знаєш, що цей натовп з тобою може зробити. Це інстинкт, мені здається. От, а хвилюватися люди, мені здається, будуть завжди артисти перед виступом, там хтось менше, хтось більше. А зробити з цим можна тільки отримувати досвід і все. І ставати... Коли ти вже виходиш на сцену, це зникає? Ні. До останнього моменту, до останнього оплеску ти все-таки переживаєш? Ні, десь на 3-й пісні я вже... А, розслабляєшся? Розслабляюся. І далі тебе вже зі сцени не забрати. Вже так часто буває, що ти дуже чекаєш виступу, а він отак от просто пролітає, і в кінці ти думаєш, що все, додому зараз йдемо. Я стільки збиралася, ми тут стільки сіли, стільки стали. А вже треба йти. Ну, бачиш, і у нас півгодини всього залишається. А ми тільки скільки, да, вже скоро треба йти. Все скінчилось, можна йти. Ні, ще рано, зачекай. Друзі, я нагадую, що на телеканалі Київ та на радіо Київ 98 FM і у нашому Фейсбуці зараз відбувається абсолютно живий концерт «Шай». Підтримати можна музикантів, відправивши «Скільки вам не шкода» на картку, яку ви зараз побачите на нашому екрані. Що буде далі за пісня? Далі буде у нас лірична, да, пісня. Так, лірична пісня під назвою «Навіщо». Я її дуже люблю. До речі, ми відзняли в Грузії 2 відео. Одне з них на пісню «Навіщо», воно вийде трошки пізніше, але я вже його бачила. І це дуже-дуже красиво. Це наразі, мабуть, одна з найулюбленіших музичних і відеоробот в моєму арсеналі. Отак.
Так, давай тоді почуємо поки музичну частину. Давай. І, а на коли плануєш відео? Я думаю, це буде влітку. Тільки не кажи наступного року. Ні, це буде цього року. Ну, буде, давайте, скажімо, на початку літа. Ось так, все. Поки чекаємо відео, слухаємо пісню. Yes. Як не здолав бажаний шлях, думаєш, потікає, ніхто не застане, поки останні залізують рани. Ти не один зламаний птах, доки тримає землю плечима мужній атлант, доки ще б'ється серце моє, марним здається лише одне. Навіщо? Змінюємо вечір на ранок та відчуваємо так само. Навіщо? Навіщо? За невідомих обставин ми залишаємось нами навічно. Прошу почути мене, душ потікає, ніхто не засудить, може зіжме трохи у грудях, та не зважай, згодом мене. І доки несуть на спинах своїх землю кити, доки живе їх мовчання сумне, марним здається лише одне. Навіщо? Змінюємо вечір на ранок, відчуваємо так само. Навіщо? Навіщо? За невідомих обставин ми залишаємось нами навічно. Ще б'ється серце моє, марним здається лише одне. Я нагадую всім, хто слухає Київ ФМ, сьогодні Шай у нас в гостях, співає абсолютно наживо. Хтось зараз каже, от можна було б і подивитися на це, можна буде, друзі, вже незабаром у Ютубі. Зараз можна дивитися на Фейсбуці і на телеканалі Київ, тож вмикайте телеканал Київ і дивіться, насолоджуйтесь живим звуком, живим виконанням Шай сьогодні в гостях. Також хочу нагадати, що можна допомогти музикантам, які знаходяться на локдауні, адже це єдиний шлях заробітку грошей, я ж не помиляюсь, правда? Скажи «да». Єдиний. Ну, да, єдиний шанс заробити гроші – це зібрати концерт. Так, ну, звичайно. Дякую всім за, в принципі, за те, що ви нас слухаєте. Це вже дуже велика допомога, якщо ви слухаєте і поширюєте українську музику. Це вже дуже-дуже-дуже класно. І я дякую всім, хто сьогодні, ну, слухає наш міні-концерт. От, приходьте, я сподіваюся, що будуть живі виступи, і коли закінчиться локдаун, і будемо вас з радістю чекати на концертах також. Якщо ви хочете ще нам допомогти фінансово на новий альбом, це буде теж супер. О, слухай, да, можна на новий альбом збирати сьогодні. Да. Тому, хто може допомогти, будь ласка, друзі, знову ж таки, показуємо вам, куди можна відправити кошти. Ми рухаємося далі, і ти не хочеш зробити якусь таку помпезну презентацію кліпу? Помпезну презентацію? Ну, бачиш, зараз, по-перше, все ж
закрито. Я навіть не знаю, як можна помпезно в шпагаті, не знаю, в інстаграмі. Ні, ну я сподіваюся, що там не сьогодні, десь все-таки з травня буде вже легше і можна буде якимось кубками людей збиратися. Ну, ми просто перший кліп ми презентуємо вже дуже скоро, але я пізніше про це розкажу, коли ми будемо співати пісню, на яку ми зняли кліп. От, а щодо подальших планів, да, можна, в принципі, ми робили схожу штуку, коли ми знімали лайви взимку, то ми з хлопцями збирали людей, слухачів наших, і вони прийшли нас підтримати на зйомці, і ми грали наживо, знімали ці жив'яки, і були наші слухачі, наші люди з нами, і це було круто. Тому, я думаю, розділити такий момент, як перегляд кліпу, це теж прикольно, можливо. Не знаю, напишіть в коментарях, хотіли б ви таке зробити. Ті, хто дивляться нас в Фейсбуці, напишіть. Ну, мені чомусь завжди здається, що ті, хто любить свого музиканта, вони хотіли б прийти, побачити. Думаю, да. Ну, це... походити, потусуватися з усіма іншими. Так, це класна ідея, можливо. Ми втілимо її в життя. Ще в мене є питання, я завжди його ставлю нашим українським музикантам. Мені цікаво, скільки ти вкладаєш у розкрутку, наприклад, однієї пісні та кліпу. Це я не рахую зараз там знімати його за 5 штук, там записувати пісню. Просто саме ось те, щоб воно потрапило до слухача і глядача. Найбільше, скільки ти вклала? Ну, інколи ніскільки не вкладаю, коли нема просто коштів. Ну, взагалі, якщо ми кажемо про рекламу, так, звичайно. Якщо ми кажемо про рекламу в YouTube, наприклад. Інстаграм, всюди. Ну, кажуть, в принципі, що це має бути 70-30%. Тобто, скільки ти грошей витратив на зйомки, да, і від цього, ну, хоча б половина бюджету ще має йти на розкрутку. Та, я так роблю ніколи, тому що в мене просто немає таких коштів. Але, в принципі, максимально, мені здається, не може доларів тисячу. Але кожного разу це неможливо робити, тому інколи я просто сподіваюся на те, що YouTube підхопить це, як сталося, в принципі, з лайвом на відео «Повернись». От, без реклами він там набрав вже зараз більше 350 тисяч переглядів. І, ну, інколи так буває, інколи не буває. Тому... Ну, це коштує грошей, але це не означає, що якщо їх нема, то треба нічого не робити. Треба все одно робити. А гроші з'являться, це лише інструмент. Тут я з тобою погоджуюсь. І я думаю, друзі, що зараз теж можна допомогти, щоб у Шай з'явилися гроші, відправити їх на картку для підтримки музикантів у локдаун. Це абсолютно нормальна практика, коли ти любиш і захоплюєшся творчістю свого улюбленого музиканта, просто допомогти йому на новий альбом та заплатити взагалі за той труд, який він робить. На концерти ж ми ходимо, платимо гроші. Ну, да. Давай наступну Давай. Пісню. Наступна пісня, до речі, це пісня з нового альбому, який, я сподіваюсь, станеться зі мною. Пісня називається «Friend», заснована на реальних подіях. Make no mistake, you're not a friend of mine. That sloppy kiss abandoned on my cheek. Far past its time and I'm fine now. No music makes it worth the struggle I'm exposed to. Suppose you know that I know you know better than the rest of them. So don't pretend to. Now I know you know I'm better off without a friend. Restricted love is expensive friendship. The bed, it burned me like a fire. I'm smoking bad because it makes my heart explode like I'm in love again. But no music makes it up for heartache that I've been to. Admit you know that I know you know better.
is expensive friendship. Гурт «Чай» сьогодні у нас тут в гостях на Київ FM, друзі. 98 FM слухаєте ви. Абсолютно наживо грають та співають. Ну і, звісно, все це можна подивитися зараз на телеканалі «Київ». Вмикайте, вмикайте гучніше, так, щоб і сусіди почули. Ну, а ми продовжуємо. Я просто не можу не поставити це питання, давай. Тому що в тебе, як і у нормальної творчої людини, є хтось чи щось, що тебе, ну, надихає. Від кого, як я кажу, тебе торкає, так, щоб написати щось новеньке? Я завжди однаково відповідаю на це питання – це люди. Я не надихаюсь природою. Мабуть, лише... Я чорства, мені це не подобається. Ні, мені подобається природа, але я жодного разу не написала, не знаю, пісню, надихнувшись там, не знаю, каменем. Хоча, можливо, я думаю, що не написала, а насправді я надихнулась і написала. Ну, принаймні, для мене люди просто цікавіші. Це можуть бути книжки також, які я пережила, наче я була знайома з героями особисто. Ага, тобто можна в деяких піснях все-таки відчути. Да, так, ну, пісні – це не завжди особисті історії, але це історії, які особисто переживаєш. Тебе зачепили. Так. Да. Наступна пісня – це історія, яка тебе зачепила? О! О. Це, а з цього моменту, будь ласка. Це взагалі, блін, ну, магічна історія цієї пісні. Це пісня, яка називається «Цілуй мене», яку я 2 роки тому відправила піанобою Дімі Шурову, і ми зробили дует. І ця пісня, в принципі, не знаю, посилила моє бажання закріпитися на українській сцені, скажімо так. Ну, я пам'ятаю, що ця пісня дійсно вибухнула, да. І ти стала більш-менш пізнавана, да, після цієї пісні. Да. І тут же захотілося в нормальний шоу-біз, правда? Ну, захотілося просто довести, що це не випадковість, а так. І я тобі скажу, це не випадковість, ти вгадала. Клас. Давай тоді почуємо цю пісню. Давай. Дуже вже хочеться. Yes. Я не вірю більше словам, кожне слово згодом мене. Коли час так мало нам, нащо ти куриш, цілуй мене. Hey, 1, 2, 3, 4. Hey, як ти живеш? Час так мало нам, нащо ти куриш, цілуй мене.
«Цілуй мене», «Шай» сьогодні на Київ ФМ. Абсолютно це було наживо. І всі, хто дивиться нас на телеканалі «Київ», також можуть все це у картинці побачити. До речі, можна показати зараз номер картки, на яку... Давно ми не згадували. Давно не згадували. Як, знаєш, сидять зараз люди і думають, так, як купити білет, як купити квиточок на концерт. Так ось, як купити квиточок на концерт. Подивіться на екран і зараз можете взяти і відправити... Куди дивитися? Що немає екрана? Екран є всюди. Заходиш зараз у Фейсбук, потім зайдеш у Ютуб, і ось тобі екран, нажав паузу і перераховуєш кошти. Я хочу сказати, що ця пісня дійсно стала таким, знаєш, гімном. Абсолютно. Тому що нещодавно їхав з друзями в автівці, слухали. Каже, слухай, не знаю, хто співає, але співають... Від початку і до кінця, знаючи всі. Причому... Це найголовніше, бо я ж так і називаю «Шай». Мені, в принципі, важливіше, щоб пісні знали і співали. От я хотів спитати, що для тебе важливіше? Щоб тебе пізнавали всюди? Чи щоб знали твої пісні і співали? Ні, пісні, їх? Пісні. Бо мені здається, є такі артисти, яких знають. Ну, вони медійні дуже, у них класний образ і там вони рекламні. Але, ну, по-чесному, пісні їх небагато слухають. Тобто їх впізнають, але, ну, я не знаю, я навіть не можу сказати, чи це погано, чи добре. Для мене, звичайно, хочеться, щоб співали краще мої пісні, щоб вони залишилися. Ну, мені здається, хіт — це коли люди навіть не знають, хто співає, але всі знають слова. А коли знають... А коли два хіта, то вже знають, хто співає. Да, тоді вже і навіть на вулиці впізнаються. Другим хітом своїм особисто ти яку пісню вважаєш? Окрім цієї. Ця, безперечно, я навіть тобі не даю права її викинути з рейтингу. Як тобі сказати? Я думаю, що наразі чисто за кількістю прослуховувань лідує пісня «Я подобаюсь тобі». Тому ми відзняли на неї кліп, бо вона сподобалась людям. Вона, в принципі, з дуже схожим меседжем. І по настрою дуже схожа. І, мабуть, тому людям хочеться тепла, якоїсь легкості, доброти. Бо часто в сучасній музиці присутній якийсь просто нуар. От якась, не знаю, або такий вайб агресивний, або дуже сумний. І мені здається, іноді людям хочеться просто такого світу, мімішності, віри в любов. Та що ми будемо довго розказувати? Давай вже, це ж пісня наразі має зазвучати. Да? Да. Да? Да! В мене теж є списочок. Готові? Да, да, да. Тоді погнали. Давайте гучніше Київ ФМ, друзі, співаємо наживо. Шай сьогодні у нас. Та-ра-ра-рам, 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 да. Та-ра-ра-рам, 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 да. Ніше, бо спідвій вислизає погляд твій, я втрачаю свій заряд, все неправда, денний сон, я рахую до п'яти, все скінчилось, можна йти, розчинятись в горизонт.
давно тамую біль, і може в одній із мрій ти знову мене згадаєш. Іди, я вправно тамую біль, і може в одній із мрій ти знову мене згадаєш. Я подобаюсь тобі, я подобаюсь тобі, хоч тобі це не то вподоби, крізь численні марні спроби, кожен погляд веде сюди. Я подобаюсь тобі, я це знаю і не знаю, твої очі не залишають ні відбитків, ані слідів. Я подобаюсь тобі, ціні. Шай у нас на Київ ФМ, грає та співає абсолютно наживо. Отже, давай швиденько побажаємо усім чогось хорошого. Адже сьогодні, ну, по-перше, сьогодні маємо вербну неділю, вже зовсім скоро і Великдень у нас. Від тебе тільки щось світле всім киянам, тим паче тим, хто зараз дивиться нас на телеканалі Київ і слухає на Київ ФМ. Люди, дякуємо, що слухали нас сьогодні. Вам бажаю гарної неділі вербної і взагалі веселих свят, бо скоро у нас Пасха і травневі вихідні. Любіть це життя, любіть українську музику і просто будьте здорові і щасливі. Всім міцні обійми і тільки найкращі побажання. Дякую тобі за те, що ти прийшла, хлопців привела, зіграли гарно, але ще одна пісня у нас залишається. Я ж всім, друзі, бажаю гарного вихідного дня і, звісно, не забувайте про найголовніше, що можна підтримати наших музикантів. Покажіть ще раз, будь ласка, цифри на екрані, це їх картка. Ну, а також за тиждень зустрічаємося тут на Великдень. Хто буде у нас в гостях, дізнаєтесь з наших соціальних мереж, тож підписуйтесь Instagram, Facebook та YouTube. Звати мене Андрій Карнаухов, побачимось та почуємось рівно за тиждень. Пока. Come baby. Yeah. Вітер солі не зацінив кришталь, а жаль. Я кусаю губи, йду з кіно на дно. Говорити тобі, Макс, ким ти будеш завтра і ким буду на завтра я. А я хотіла все по-іншому, тільки стало гірше, я знаю. Сумно мені, наче від очей забракло сонця. Сумно мені, навіть кращі друзі не знайомці. Сумно мені, відчуваю ти моя потреба. Сумно мені, без тебе. Yeah. Ooh, ooh.
Раз, два, три, чотири. Нащо говорити, нащо множити словами кілометри поміж нами від нірвани до порани. Прямо в серце обережно, не заплаче, не стригнеться. Не кажи мені загоєм, бо не в кожного минеться. Чи тут ти там блукаєш, знаєш, як тебе втихаю. З кожним разом глибше було б ліпше, значно ліпше не дізнатись, не втрачати. Напиши мені у чаті, що вчинили ми розумно. Та чому ж так сумно? Сумно мені. Сумно мені. Сумно мені. Відчуваю ти моя потреба. Сумно мені. Так без тебе. Так без тебе. Так без тебе. Так без тебе. Так. Локдаун не закриє наші серця для чудової музики. Маски не змусять мовчати талановитих співаків. Пандемія відступить під натиском нашого гарного настрою і віри в найкраще. Промуз наживо. Мультимедійні, живі та найщиріші виступи наших молодих виконавців та музикантів. Дивись, слухай і підтримуй улюбленців. Промуз наживо. Щонеділі о 13:00. На всіх екранах і у всіх ефірах телеканалу «Київ» та радіо «Київ-98». 8 FM.